Відкриття Світловодського річкового терміналу стало масштабною подією не лише для міста та Кіровоградської області, але й всієї країни. Таку подію на державному рівні оцінив і президент України Віктор Янукович. І 3 жовтня особисто відвідав головну церемонію відкриття елеватору. У складі делегації, яка супроводжувала президента, губернатор області Андрій Ніколаєнко, заступник секретаря адміністрації президента Сергій Ларін, народні депутати України Олександр Єдін та Сергій Кузьменко. Серед присутніх – представники міської та районної адміністрації, працівники елеватора, будівельники, співробітники групи компаній «Гермес Трейдінг» та «Украгроком». Свій візит Віктор Федорович розпочав, спілкуючись з присутніми, і вже потім з трибуни висловив свою важливу думку щодо потужного агрокомплексу. Сьогоднішня подія фактично відкриває нову сторінку в розвитку українського транспортного комплексу. Наші річки повинні працювати. Це надпотужна складова національної транспортної інфраструктури. Ми є з вами учасниками відродження транспортного потенціалу Дніпра, а в подальшому інших водних шляхів нашої країни. Відкриття подібних терміналів є важливою складовою масштабної стратегії розвитку річкового транспорту, в цілому інфраструктури, що дає можливість збільшити кількість робочих місць та покращити якість життя людей регіону. Одночасно це дає змогу зменшити навантаження на автомобільні та залізничні дороги, скоротити витрати бюджету на їх ремонт і обслуговування. Світловодський термінал – вдалий приклад залучення високих технологій та інновацій, крупнотоварні агропромислові комплекси, що сприяє реалізації потужного продовольчого потенціалу України. Цього року ми зібрали 58 мільйонів тонн зерна, що стане рекордним урожаєм за усі роки незалежності. Переконаний, що Україна і далі зміцнюватиме свої конкурентні позиції у світі як житниці Європи та потужного експортера зернових. Президент також подякував усім будівельникам, інженерам, аграріям, всіх, хто зробив свій внесок в реалізацію даного проєкту, побажав успіхів в роботі і нових звершень в розбудові держави. Далі – урочистий запуск об'єкту шляхом натискання червоної кнопки. Після чого генеральний директор Світловодського річкового терміналу Юрій Скічко ознайомив президента з роботою елеваторного комплексу. Продемонстровано було потенціал розвитку річки Дніпро як транспортної артерії України, її інвестиційні потреби, а також основні шляхи торгівлі зерном в межах України та за кордоном. Напружений робочий графік глави держави продовжився в обласному центрі, де він мав відкрити масштабну виставку агропромислового комплексу. А ми продовжили своє спілкування з народним депутатом України 102-го виборчого округу Олександром Єдіним і поцікавились його думкою про останні події цього дня. Мені дуже приємно, що саме на території моєго виборчого округу відбуваються такі важливі події. Ця подія вона відбувалася в рамках розвитку регіону 2015, і сьогодні ми стали свідками, як працює цей термінал. Це дає можливість створення не тільки робочих місць для світловодців, а ще дає можливість продемонструвати інвесторам потужності України не тільки по виробництву зерна, а і по транспортній складовій, що є річка Дніпро, тому що зерно буде напряму відвантажуватися у баржі, які потім будуть перевантажувати це зерно у більш глибокі кораблі, глибоководні кораблі, що зможуть серйозно сприяти поліпшенню і збільшенню потужності, експортних потужностей нашої держави. За словами Олександра Єдіна, подібних елеваторів в країні близько 20, але пріоритет Світловодського в тому, що він найпотужніший. Тут одночасно зберігається 94 тисячі тонн зерна, а судна щодоби мають змогу завантажувати біля 5 тисяч тонн. В свою чергу комерційний директор Світловодського річкового терміналу Віктор Живанов також надав цікаву інформацію. Він зазначив, що нині в роботі на підприємстві задіяний 51 працівник. Подальшому планується збільшення робочих місць. Підприємство має, скажімо,
вже можливість приймати сільхозпродукцію. В даний момент воно тільки відкрилося, да, працює, скажімо, на новому обладнанні фірми, скажімо, Бюлер, це зернові сушилки, є чисні машини, транспортні системи, скажімо, фірми GSI, компанія «Украгроком» «Гермес Трейдинг» вже, скажімо, давно їх використовує на своїх елеваторах. І це є, скажімо, в даний момент показник, скажімо, доброго обладнання, яке вже з 2003 року на даних елеваторах компанії використовується і, скажімо, в доброму стані. Цього дня представники духовенства освятили Світловодський річковий термінал та благословили колектив на добрі справи. Слід зазначити, що протягом урочистостей увесь час гостей розважали творчі колективи міста та району і, незважаючи на досить прохолодні погодні умови, наділили присутніх веселим та позитивним настроєм. На церемонії відкриття побували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка». Незвично рання в цьому році видалася осінь, це відчули всі. Холод витіснив тепло з приміщень. Питання, коли затоплять котельні, стало найчастіше вживаним. Хоча до початку опалювального сезону, який планувалося розпочати 15 жовтня, ще багато часу. Ми рушаємо на котельню. Наскільки готова ваша котельня до опалювального періоду? Ну, котельня номер один сьогодні готова, ну, відсотків 99 ми готові. На все готове. А на що ви залишаєте 1%? 1% від команди. Буде команда, 1% і ми запалюємо. Команду дали 3 жовтня, за 12 днів до початку опалювального сезону. Так як середньосуточна температура опустилась ніже 8 градусів за останні 3 суток, почали запуск котелень. На даний момент на обід вже запущено 3 малих котельні. Крупные котельные сейчас заполняются дома. ЖЭКи пооткрывали еще не все дома, поэтому дома будем запускать по мере их открытия. Потом включим на циркуляцию воду и включаем отопление, будем топить весь город. Так что скоро во всех квартирах будет тепло. Ми стали свідками запуску котельні за номером 5. Спочатку працівники зривають пломби, вмикають газ і пішло тепло. Процедура відбувається за присутності заступника міського голови Олександра Сича. Що стосується перспектив включення кожного одного взятого дому, то на запуск систем по діючим правилам для нашого міста допускається до 5 суток, але, думаю, гораздо раніше в кожному домі, кожен житель відчутить те, що в теплому домі вже є. За словами посадовця, теплопостачання в нашому місті розпочато паралельно з іншими регіонами, де обігрівають природним газом. У випадку потеплення? Ну, на момент потепління вже залежить від того, яке буде потепління. Якщо температура буде 20 градусів, звісно, котельні будуть поставлені. Якщо потепління буде відносно нинішньої температури на 5-6 градусів, як обіцяють синоптики, то, звісно, встановлення котельні буде. Слід нагадати споживачам теплової енергії, що тепло – це теж продукт, за який потрібно своєчасно платити. «25 вересня напередодні святкування Всеукраїнського дня бібліотек головний бібліотечний заклад Світловодська, а саме Центральна міська бібліотека, перетворилась на жвавий гумінкий передсвятковий ярмарок. Адже саме тут відбулася велика виставка-ярмарок «Бібліотечні інновації для місцевих громад». Одним із завдань цього конкурсу є також привернення уваги міської влади, громади до діяльності бібліотек. Я сподіваюся, що ярмарок наш стане джерелом натхнення для наших бібліотекарів, а для нашої міської громади стане, може, для когось маленьким відкриттям. А виявляється, бібліотека зовсім інша, ніж я думав. Тому я вважаю, що сьогоднішній ярмарок – перший наш крок в цьому напрямку. Ярмарок інновацій, як відзначають його організатори, подія в житті бібліотекарів неординарна. Цей ярмарок – можливість купити, звичайно ж, умовно, не товар, а ідеї. А ще об'єднати свої зусилля заради загальної мети – зробити бібліотеку сучасною. Дійсно, асортимент ярмарку порадував. Зоя Позавна представляє бібліотеку «Філю» за номером 3.
Розповідає, що завдяки новому проєкту в рамках програми «Бібліоміст» робота клубу садово-городницької діяльності «Весняні надії» набула нового статусу, і наразі його учасники через інтернет мають можливість замовляти і зразки саджанців, і якісне насіння. До того ж, в стінах бібліотеки вони можуть обмінятися досвідом щодо вирощування та збереження урожаю. Слід зазначити, що бібліотека вже давно перестала бути місцем, де просто читають. Наприклад, Катерина Мартиненко не тільки бібліотекар, але в певному сенсі лікар і психолог. Серед її підопічних – молоді люди, які опікуються власним здоров'ям. Чесно кажучи, нам було приємно вкотре насолодитись спілкуванням з людьми, які щоденно сіють розумне, добре, вічне, та порадіти за те, що наші креативні бібліотекарі залишаються ентузіастами своєї справи. Цієї ж думки про роботу працівників бібліотек була і присутня на заході Наталія Крамаренко. Саме бібліотечні технології, я вважаю, це оригінальні, нестандартні ідеї, проекти, які виходять за рамки ваших стандартних існуючих форм і відображають новий підхід до змісту та організації ваших послуг. Тобто, іншими словами, щоб мати майбутнє, потрібно бути готовим створити щось нове. Враховуючи побажання учасників виставки, організатори мають намір проводити такі ярмарки систематично. Отже, у працівників бібліотек нашого міста буде ще багато шансів обмінятися досвідом та придбати інноваційні ідеї для подальшої успішної роботи. А цей передсвятковий день бібліотекарі, які презентували найбільш вдалі інновації, отримали подяки від адміністрації Світловодської централізованої міської бібліотечної системи. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».